Слава Господу, слава Господу. Дякую групі прославлення. Можете проходити. Ми можемо присісти. У нас прекрасне служіння, особливе сьогодні. В нас прекрасний день, у нас перший день серпня, з чим вітаю всіх нас. У нас ще місяць літа попереду, слава Богу, що Бог, віримо, благословить нас, дасть нам хороший відпочинок, хто планує їхати. У нас багато хто стоїть ще, я бачу, можливо, біля вас є місце, підніміть, будь ласка, руку, а хто... Проходьте, ось, будь ласка, дає руки, щоб всім було зручно. У нас новий місяць в церкві, відповідно, нова тема, відповідно, нова порція Божої благодаті для кожного без виключення. Бог любить всіх, Бог хоче благословляти всіх, Бог хоче дарувати зміни і прекрасне в наше життя. Бог прекрасний, Він внесе прекрасне в наше життя. Ми сьогодні розпочинаємо серію проповідей про зустріч людей з Ісусом. Кожна зустріч, вона була унікальною. В кожній зустрічі Ісус відкривав Небесного Отця, Він відкривав глибокі істини, і ці істини змінювали людей. По життю, мабуть, кожній людині притаманно шукати. Ми шукаємо постійно чогось хорошого, ми шукаємо краще місце для проживання. Хтось шукає, знаєте, такий, шукає справедливість кругом. Я недавно читав жарт, ще вчора шукав на роботі справедливість, а вже сьогодні шукаю роботу. Або ще один. Пентагон провів унікальну операцію. Випробували самий швидкий в світі літак-невидимку. Тепер Пентагон проводить ще одну унікальну операцію – пошуки самого світі літака-невидимки. Ми шукаємо краще місце. Ми шукаємо в молодому віці, на кому одружитися, за кого вийти заміж успішно. Батьки шукають дітям садочок хороший, хорошу школу, хтось шукає церкву. Можливо, ви сьогодні шукаєте церкву, сьогодні у нас вперше. Ви дивитеся, в якій би церкві вам було зручніше. А є ще люди, які шукають Бога. І знаєте, а є ще люди, яких шукає Бог. І так хочеться, знаєте, ті, хто перші, хто шукають Бога, іноді знаходять, а іноді не знаходять. Но ті, кого шукає Бог, обов'язково будуть ним знайдені. Бог обов'язково знайде. І тема моєї проповіді – оголошені в розшук. І оголошені в розшук самим Господом. Я хочу бути людиною, яку Бог шукає і буде шукати аж до останнього дня, щоб використовувати, щоб я міг виконувати Його волю. Біблійний текст, який ми зачитаємо, Івана 4, з 4 по 42 вірш. Буде багато тексту, це історія про зустріч Ісуса з самарянкою. Буде на екрані, ми можемо слідкувати. Читаю з новоукраїнського перекладу. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він проходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там криниця Якова. Ісус втомився з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже Ісус, дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купувати їжі. Тоді жінка самарійка промовила до нього, як ти, будучи іудеєм, просиш пити у мене, коли я жінка самарійка? Адже іудеї не спілкуються з самарійцями. Ісус у відповідь сказав їй, коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Каже йому жінка, пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його? У відповідь Ісус сказав їй, кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги, бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Каже йому жінка, пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Говорить Ісус, іди поклич свого чоловіка і приходь сюди. У відповідь жінка сказала йому, немає я чоловіка. Каже Ісус, добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала. Каже жінка йому, пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї, жінко, вір мені.
що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кому не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятись Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є Дух. І хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Відказує йому жінка. Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Каже Ісус, це я, той, хто говорить з тобою. І тоді надійшли учні і дивувалися, що він розмовляє із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям, ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила, чи часом він не Христос. Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажуть, Раві, їж. Та він сказав їм, я маю їсти поживу, якої ви не знаєте. Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс хто йому поїсти. Каже їм Ісус, моя пожива, чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Із 39-го віршу. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слово, яке засвідчила жінка. Він сказав, що мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб побув у них. А він побув там 2 дні. Значно, більше повірило через його слово. Жінці ж казали, вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що і самі чули та знаємо, що він справжній спаситель світу Христос. Історія про зміну, скажімо так, долі самарянки через одну зустріч, через коротке спілкування. Я раніше думав, що в цьому тексті Ісус вчив про те, що потрібно бути поклонником. Бог шукає таку людину. Але ж, якщо подивитися, то Господь Ісус не тільки тут вчив, Він також на власному прикладі показав, яких поклонників Господь шукає. І ми поглянемо на Ісуса в цій історії і на те, про що Він вчив. Перше, завжди доступний. Історія розпочинається з опису євангелистом так яскраво фізичного стану, в якому знаходився Ісус. Ми читаємо, що Він був сильно втомлений. Він присів біля криниці, Він навіть не зміг зайти в місто своїми учениками, вони пішли за їжею. Про це говорить, що Ісус був голодний. Ми читаємо, що Ісус був спраглий, бо йому прийшлось просити у жінки пити, але ж нього не було навіть чим почерпнути. Уявіть собі, сидить біля криниці, голодний, втомлений, спраглий Ісус. І це 6-та година, Біблія, я думаю, не випадково це зазначає, 6-та година дня, але ж це в нас 6-та, це ранок чи вечір. В Ізраїлі 6-та година, це як у нас 12 час, близько 12, близько часу було. Тобто це пік спеки, коли сама сильна жара. І в Ізраїлі спека це не в нас, це більше 40-50 градусів на сонці. Уявіть собі, в такому стані учні лишають Ісуса. Він така картинка на початку історії. Знаєте, нам притаманно думати, що Господь може нас використати, така наша людська природа, тоді, коли ми вже отримали перемогу, тоді, коли ми сильні фізично, тоді, коли відбулось чудо, ох, як Бог зробить для мене це, ох, як засвідчу, всі покаються. Але в цій історії ми бачимо початок чуда, величайшого чуда, скажімо так, найвеличнішого спасіння багатьох людей, а Ісус втомлений, Ісус в празі, Ісус в сильній потребі. І знаєте, зараз літо, ми всі, я знаю, що багато ще хто не був у відпустці, хтось буде їхати в відпустку, і ми вже відкладаємо так багато таких серйозних справ на після відпочинку, вже з вересня, там зустрінемося, з вересня зробимо. І є річ, яку ми не маємо відкладати на після відпочинку. Це завжди бути доступним Господу. Незалежно, в якому ми не були стані, Господь хоче нас використовувати. Перше відкриття. Наше життя буде складатися абсолютно з різних періодів. Воно буде складатися з періодів, коли, мені так подобається, як хтось говорив, коли ти на коні, коли ти несешся з вітірком. А будуть періоди, коли відчуваєш, що ти кінь, а на тобі їдуть, і тобі треба когось вести, і ти втомлений. Будуть і такі періоди в нас в житті. Ми від цього
цього нікуди не підемо. І знаєте що? Але Господь хоче, щоб ми залишались йому доступним, як в тому періоді, коли ми отримали чудо, коли наша віра на висоті, коли ми фізично обновлені, наповнені після відпочинку. Точно так само, коли ми фізично, можливо, не відчуваємо, що щось відбулося, коли в них нас самих є потреба, як була в Ісуса, він був спраглий, він був втомлений, але він залишався доступним своєму небесному Отцю. І навіть в цей період, знаєте, в ці періоди, коли в нас є потреба, коли в нас є якась невирішена ситуація, то ворогу, дияволу важливо нав'язати нам позицію жертви, що нам мають послужити, нам мають зробити, нам мають допомогти. Але Господь цей період хоче, щоб ми залишалися доступним. Йому написано, є таке місце, в немощі проявляється сила Божа. Ці ситуації не можуть стати на заваді прославитися через нас. Саме коли, знаєте, більша частина Нового Заповіту, вона написана апостолом Павлом, коли він був ув'язнений. Решітки на вікнах, кайдани на ногах не стали перешкодою для того, щоб з'явилася найвеличніша, найпрекрасніша частина Нового Заповіту. Це не стало перешкодою. Навпаки, іноді, коли ми фізично сковані в чомусь, Господь може давати самі сильні відкриття. Коли Ісус був зголоднів в пустині 40 днів, написано, підійшов спокусник, але ж так само він переміг в цій ситуації всі спокуси і вийшов наповнений силою Божою. Він переміг. Тому, коли ми втомлені, це ситуація, коли як Господь може сильно прославитися, так і ворог може підступити. Я пам'ятаю, одного разу, тільки ми почали їздити місіонерство, це було більше 10 років тому, в Україну, можливо, хтось пам'ятає, приїжджав відомий євангелист Рейхард Бонкі. І була євангелізація в парку Дружби народу. Ми тоді їздили, тільки почали проповідувати. Я пам'ятаю, ми їздили в населений пункт за 85 кілометрів від Києва. Ми роздали багато запрошень, ми розвішали об'яви. І в день, коли мала бути евангелізація, ми найняли автобус, щоб привезти людей. Але якось не сильно багато людей відкликнулося. І ми вирішили, в 6-й годині ранку я поїхав, пам'ятаю, на стоянку автобуса, ми поїхали в цей населений пункт і вирішили ще з самого ранку, аж до того часу, якщо не помиляюсь, ми мали в 11 виїжджати звідти і продовжувати проповідувати, запрошувати людей. Ми обійшли знову все, весь цей населений пункт, зібрали повний автобус, слава Богу, людей, їхали, приїхали в Київ, тут в цілий день там в парку на сонці були з цими людьми, виходили з ними на покаяння, забрали їх назад, везли назад. А це був автобус такий, ця жовта маршрутка, ось ця, що ходить, тільки що вона була удлінена, що там можна було більше людей сісти. І вона більше 50 кілометрів не їхала. Ну, коли вона їхала 50 кілометрів, то це був такий гул, що коли, я пам'ятаю, нам потрібно було говорити, просто потрібно було щось кричати на вухо, щоб хтось на щось почув. І це так сильно, я пам'ятаю, давило, так голова сильно болить. Ми вже приїхали, звечоріли, розвезли людей по цьому населеному пункту. І так же мали повертати їхати на Київ. І я пам'ятаю цей момент, так, знаєте, є такі моменти, коли в тебе картинка перед очима, хоча це вже було давно. Оце цей момент. Підходить до мене одна жіночка і говорить: у мене є чоловік, і він хворий на СПІД, йому залишилось жити, можливо, день-два. Він ось-ось помре. І каже, ми запрошуємо до нього православного батюшку, він його прогнав. Він не хоче нікого бачити, він не хоче взагалі нічого чути про віру. Ми намагалися йому розказати, що він покаявся. Він просто ненавидить віруючих, все, що зв'язано з Богом, через ту хворобу, яка в нього є. А йому було років десь до 40. Але каже, але можливо ви підете, і він вас послухає. Я пам'ятаю, таки стою перед вибором. Я розумію, що я піду, це йти, вона розказала, куди. Це десь хвилин 30 в одну сторону йти від зупинки. Потім 30 хвилин треба буде йти назад. І автобус треба, звісно, відпустити. І їхати потім в Київ не зрозуміло чим. Попутки там дуже рідко зупинялися в той вечором. І я пам'ятаю, я приймаю рішення йти. І це, знаєте, було одне з таких, за що я вдячний сильно Богу. Зі мною погодився ще один служитель піти. Я пам'ятаю, ми йшли так довго, ледь живі вже туди прийшли. Вечором зайшли в цей дім, де нам розказали. І в той момент, коли я переступив поріг дому, я відчув, як сам Господь, та наскільки було реально, він зайшов зі мною. Я побачив цього чоловіка, який лежав на ліжку, з ним сидів його сусід, який за ним доглядав. І я пам'ятаю, я почав розказувати так сходу про Ісуса, в мене сил довго не було щось друге розказувати, там знайомитися. Його серце відкрилося в ту же мить. Він почав плакати, він покаявся, він щиро сповідався. Я пам'ятаю його молитву. І десь дійсно через день чи через два він помер. Але в нього було два сина.
Одному було десь років два, другому було близько семи. Вони також були ВІЧ-інфіковані. І через короткий час ми дізналися, цих двоє синів отримали повне зцілення. Ми про це знімали свідоцтво. Знаєте, ця ситуація, можемо віддати славу Богу. Ця ситуація, я скажу без перебільшення, зірвала мою віру в те, що Бог, для Бога немає нічого неможливого. Бог просто підняв мою віру і перевернув мене. І завдяки цьому так багато чудес і в моєму житті відбулося, і в служінні. Але це все відбувалося, я хочу повернутися назад, коли була страшенна вже втома, коли здавалося, що все, ми вже все сьогодні зробили. Послухайте, Бог, як час, коли ми на висоті, може використати для своєї слави, так і час, коли ми відчуваємо, що фізично ми вже не можемо. Незалежно, в якому ти сьогодні не був би в фізичному стані, незалежно, що ти відчуваєш, це не може стати на заваді прославитись Ісусу. Ми так часто очікуємо, що ми станемо матеріальним благословенням для когось, там дамо комусь там $100, і він тоді відкриється, ми зможемо розказати про Ісуса, прийдемо в церкву. Але в цій ситуації прямо все навпаки. Ісус став нужденним, Ісус просив, щоб вона йому щось дала, для того, щоб стати для неї благословенням в результаті, щоб її серце відкрилося. Тому, як з позиції даючого Бог може нас благословити і використати, щоб люди спаслися, так і з позиції, коли ми в потребі, Господь також може використати і явити свою славу. І як висновок, після того, як Ісус послужив цій жінці, відбулося щось дивне. Я думаю, ми помітили. Незважаючи на свою спрагу в тому, він їй послужив, прийшло їй спасіння, учні прийшли і пропонують їсти, а він каже, а я не хочу їсти. Вони почали запідозрювати, що його хтось накормив уже. Він говорить, моя їжа – чинити волю Отця, вершити його справи. Знаєте, я отримав відкриття. Коли ти вершиш волю Божу, чиниш його справи незалежно від свого стану, твої матеріальні, твої фізичні потреби будуть покриті. Господь сам їх покриє, як покрив тоді в випадку з Ісусом Христом. Друге, який був Ісус завжди наповнений. Ми бачимо, що ключова порада, яку дав Ісус самарянці, заглянувши в її серце, поспілкувавшись з нею, була наступна. Проси живої води. Ніщо в світі не здатне втамувати спрагу, яка є в нашому серці. Є речі, які можуть заглушити на якийсь час, але це тільки на якийсь час. Ця спрага знову і знову буде проявлятися. У цієї жінки була спрага, і вона намагалася втамувати її в чоловіках. Ми читаємо, у неї було їх 5. І я думаю, кожне розлучення – це була біль. Кожне розлучення – це було поранене серце. Кожне розлучення – це була зрада. Це були, знаєте, неоправдані надії, які в неї були. Вона, мабуть, хотіла сильно благословену сім'ю. В неї раз не получилося. Друге, вона мала цю спрагу, і вона намагалася, як могла її втамувати, і приходила ще в гірший, ще в гірший, ще в гірший стан. В цій ситуації Ісус, говорячи з цією жінкою, Він говорить одну з самих фундаментальних істин. Він говорить, що в людському серці є спрага чогось, що може втамувати тільки Ісус. Знаєте, це спрага по вічності. По суті, ми всі народжені від Бога, ми народжені Богом. І в нашому серці, в нашій душі завжди буде спрага по тому місцю, звідки ми народжені, звідки ми взяті, по Богові. Ніщо земне не здатне втамувати цю спрагу. Цю спрагу може втамувати тільки той, хто прийшов з вічності, той, звідки ми народжені, той, звідки ми родом. І тільки він може втамувати цю спрагу, підключивши нас до джерела живої води. Якщо ти сьогодні, можливо, спраглий, можливо, ти також намагався шукати якесь задоволення, щоб погасити це, що тебе постійно тягне, чи то, можливо, в випівці, можливо, в якихось інших земних задоволеннях. Можливо, ти думав, що сім'я втамує твою спрагу, можливо, народження дитини, можливо, якщо ти досягнеш якоїсь висоти по роботі. Послухайте, пустота. В результаті буде пустота. Ніщо не здатне втамувати те, що може втамувати тільки Ісус, ту спрагу, яка в нашому серці. Єремії 2:13 написано, «Ібо два зла зділа народ мой, меня, істочник води живой, оставили, і висікли себе водойоми розбиті, які не можуть держати води». Це слово сказано до людей, які були в завіті з Богом свого часу, які знали Бога, і які в певний період свого життя, написано, вони залишили джерело живої води і висекли, ну, викопали собі такі басейни, які би могли мати воду, але вони не могли їх утримувати. Да, знаєте, якийсь час
якісь речі, які ми собі викопуємо, можуть нас радувати. Коли ми в процесі, чи коли ми отримали щось, це може радувати. Але суть в тому, що цей басейн не здатний постійно утримувати воду. Наступить час спеки, це висохне. І ти будеш висохший, ти будеш спраглий, ти будеш змучений. І якось недавно в моєму житті виник такий, знаєте, басейн, як почав появлятися, я пам'ятаю. Я хотів придбати одну річ для свого життя, і це наскільки захопило мене, що я почав постійно про це думати, і я в один момент, пам'ятаю, зранку проснувся, і перші мої думки, вони були про цю річ. Я почав, пам'ятаю, записувати, планувати, гуглити там щось, і в один момент, це було так яскраво, я відчув, що я один, що Бога поруч зі мною немає. Я звернувся в молитві до Бога, Боже, кажу, ну що трапилося? Це ж хороша річ, тут ж нічого гріховного немає. Чому ти в це не йдеш зі мною? І в той момент, знаєте, той ранок ніколи не забуду. Господь проговорив моє серце. Я так сумую за тим часом, коли ти просинався, і перші твої думки були про мене. Коли перші твої думки були про мене. Знаєте, коли ми просипаємося, що перше в нас, те є настоящим нашим джерелом. Мені пригадалися одразу слова Давида, як він говорить, Боже, ти, Бог мой, тебя от ранней зарі іщу я, тебя жаждет душа моя, по тебе томится плоть моя, земля пустой и сохшей безводной, чтобы видеть силу твою и славу твою, как я видел во святилище. Український переклад говорить, вдосвіта піднімаюсь до тебе прагне душа моя. Знаєте, в часи хорошої погоди можна користуватися басейном. Коли дощі йдуть, коли там є чим підлити води. Але коли наступає спека, то стає очевидно, в кого було джерело, а в кого був викопаний басейн. Одного разу в житті Давида, який говорив ці слова, в нього наступила така серйозна спека. Дуже серйозне випробування, мабуть, одне з найсерйозніших в його житті. Він пішов на війну, це був його рід діяльності, своїми друзями, царями. Написано, коли вони вже пішли, мабуть, була сильна, серйозна підготовка, можливо, вони там планували, як вони будуть наступати. І коли вони прийшли вже на саму війну, перед самою битвою, ці царі виявляють йому недовіру. Це були його друзі. І вони його проганяють з поля битви. Написано, Давид там почав сперечатися, доказувати. Вони кажуть, ні, ти можеш нас зрадити, тому ми тебе проганяємо. Я думаю, для нього, як для воєначальника, для воїна, це було так не дуже приємно, це було і соромно перед людьми, які пішли за ним, і ця ситуація, що люди, друзі виявили йому недовіру. Написано, Давид повертається звідти, і коли він доходить до свого місця, де він проживав, він бачить, піднімається дим. І коли вони прибігли туди, вони побачили, що все їхнє майно, воно спалене, розграбовано. Їхні жінки, їхні діти, вони взяті в полон і взагалі не зрозуміло, живі чи не живі. Набігли вороги, вони розграбували повністю все місце, його домівку, все, де було, що було в Давида. І просто попіл. І написано в цій ситуації, такі критичні, люди Давида, знаєте, Давид був людиною команди. Ми кругом це бачимо. Він дуже сильно був жертовною людиною, він дуже багато вкладав в відносини. І коли ти така людина, то це, мабуть, оце одне з найважчих. І написано, ті люди, які його оточували, вони приймають рішення побити його каміння. Хто винуватий? Давид. Написано, вони прийняли рішення побити. І іменно це, саме це, дуже сильно Давида воно пригніто. Написано, він був дуже сильно смущен, російський переклад говорить, тому що народ хотів побити його камнями. Но в Давида були не просто басейни. Тоді, коли сім'ї не стало, тоді, коли друзі хотіли побити камінням, тоді, коли матеріально розграбили його, тоді, коли просто кругом попіл, в Давида залишалося джерело. Написано, я зачитаю це місце, і Давид дуже засмутився, бо народ сказав побити його камінням, оскільки тяжкою була душа всього народу, кожного за своїх синів та дочок. Та Давид укріпився в Господі. Богові своєму. І Давид звернувся до Авіатара, священика, сина Ахімелеха, принесіть ефод. І запитав Давид у Господа, кажучи, гнатися мені чи ні. І написано, він побіг, хоча також був втомлений, він наздогнав, він відняв все, що було ще й з надлишком. Господь повернув цю поразку на величезну перемогу. Але, думаю, ми всі
зловили, що було ключовим в цій історії. Те, що в Давида було джерело. Він вмів в самі критичні моменти укріплятися в Господі, знаходити підтримку в Господі. Тоді, коли всі абсолютно були проти, він підключався до джерела. Він черпав звідти укріплення, і він йшов і перемагав. І я хочу сказати, можливо, застерегти когось. Можливо, вже з'явилися якісь речі, які, з яких ти черпаєш, але це не Господь. Сьогодні день, сьогодні час переключитися, сьогодні час підключитися до джерела. Ми не знаємо, які періоди будуть попереду. Я вже говорив, наше життя, воно буде проходити через різні періоди. І нам дуже важливо бути підключеним до Господа, щоб все, що нас найбільше захоплювало в житті, це був Господь. Це саме правильне рішення, це саме правильний стан. Коли тебе з самого ранку найбільше захоплює думки про Господа, про виконання Його волі, про те, наскільки Він добрий, милостивий особисто до тебе. Будь завжди наповнений живою водою. Кожен ранок, нехай це буде час, коли жива вода, вона буде текти в твоє серце. І третє, ми вже будемо скоро йти до поклоніння, до молитви. Завжди в поклонінні. Я так і назвав цей пункт «Завжди в поклоніння». Коли Ісус заговорив з самарянкою про живу воду, вона задала питання, дуже мудре питання, відносно поклоніння. Кому потрібно де потрібно поклонятися? По закону Мойсея було встановлено, що є місце виключно одне, на якому можна поклонятися, на всіх інших місцях було заборонено. Це був Єрусалим. Було місце і був час, коли потрібно це робити. Три рази в рік, весь написано, чоловіча стать, вона мала приходити на поклоніння Господу. І коли жінка запитала, де все-таки, Ісус не відповідає, де. Ісус відповідає, як. Він відповідає, важливо не де. З цього моменту, який наступив час, коли стало важливо не де, а стало важливо як. Я зачитаю це місце. Але надходить час, і вже тепер є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Ось тут відповідь на ключове питання, кого шукає Господь? Яких людей шукає Господь? Яку категорію Господу потрібна? Це люди, які поклоняються Йому в дусі і істині. Ось таких людей розшукає по землі Господь. Я хочу сказати, якщо ти будеш поклонником в дусі істині, то навіть якщо ти будеш далеко в полі, забутий, ображений всіма, Господь знайде тебе і поверне, як повернув Давида. Навіть якщо ти будеш глибоко в темниці, як був Іосиф, після зруйнованим авторитетом, ти будеш залишатися поклонником в дусі істині, Господь достане тебе і підніме на висоти, про які ти навіть не мрієш. Ось на що звертає увагу. Люди звертають на якісь зовнішні речі. Господь звертає увагу, чи ти є поклонником в дусі і істині. Що таке в дусі і істині? Це тоді, знаєте, це особисто для мене, я так розумію, це тоді, коли в дусі, коли ти наповнюєшся Духом, коли ти сповнений Духом, коли ти молишся, коли ти дієш в дарах Духа Святого. А в істині це тоді, коли твій характер відповідає Божій істині. Це тоді, коли твій характер, він презентує те, що вчив Ісус. Це тоді, коли ти змінений. Не може бути тільки в дусі, коли ми молимося, коли ми сповнюємося, а приходимо додому і трошки інше проявляється. Питання поклоніння має бути завжди. Не тільки, коли ми в храмі. Не тільки тоді, коли ми на молитві. Господь шукає поклонників, які будуть поклонятися як в храмі в дусі, так і в істині, на наших роботах, в наших сім'ях, в наших домівках ми будемо нести істину. Перший цар Ізраїля, Саул, це була людина, яка, по суті, сформувала ізраїльську армію. Армії тоді не було. Він написано, він ходив, він шукав людей, і коли когось знаходив здатного, він брав до себе, він навчав. Власне, так само і Давид потрапив до нього. В нього був дар. Він розглядав людей здатних, і тому він сформував таку сильну армію. І він виховав Давида. Він, по суті, був сильним воїном. Знаєте, йому потрібно дати достойне. Він помер на полі битви за Ізраїль. Він віддав все, що в нього було, за ту місію, до якої він був покликаний. Але ж ми про нього згадуємо на 90% в негативному світлі. Чому? Він був в дусі. Він і пророкував, ми читаємо. В нього були дари, але він не ходив в істині. Коли він виходив з духа, то починав проявлятися його незмінений характер. І через цей незмінений характер з часом
замість Духа Божого прийшов дух злий, який почав володів ним. Білл Джонсон говорить, незмінене серце Саула повернуло те, що було призначене для його успіху, на повне його руйнування. Мені дуже подобається Сміт Віглсворт, він говорив, я так часто бачу по своєму житті людей, які, багато людей говорить, я бачив, які піднімалися нагору, але залишалися там тільки ті, в кого був сильний і змінений характер. Ось що, знаєте, це друга частина. Ми багато говоримо про Дух, і це прекрасно. Святий Дух дає нам наповнення, Він дає нам силу, Він нам дає розуміння. Но молитва на інших мовах, скажу сьогодні відкриття, вона не змінює характер. Характер, наше життя, воно змінюється, коли ми пізнаємо істину. Написано, пізнають істину. Дух Святий відкриває двері, але має прийти істина, і ми маємо бути поклонниками як в Дусі, так і в істині. З іншої сторони, ми бачимо, знаєте, найкращий приклад, я думав, про кого розказати. Немає краще, ніж розказати про нашого Господа Ісуса, який був, не тільки, я говорю, він вчив, він був поклонником в Дусі істині. Він багато молився, ми читаємо, він ночі проводив у молитві. Він багато діяв в дарах. Ми бачимо, куди б він йшов, ми бачимо зцілення, воскресіння з мертвих, ми бачимо умноження хлібів. Кругом його супроводжував Дух, він був керований Духом. З першого дня, як він отримав хрещення водою, написано, Дух його повів в пустиню. Він був керований Духом. Але ми бачимо в той же час так багато істини. Все, про що говорив Ісус, він говорив про істину. І він являв її своїм життям. Коли він заходив, коли його Дух вів, і він заходив в місто, а місто його проганяло, то він, написано, не палив, як учні пропонували це місто. Він каже, я прийшов спасти. Коли люди його зраджували, він продовжував їх любити. Знаєте, коли його виганяли з синагоги, то він не мстив. Він нема ні слова сказано, що він говорив якісь нехороші речі в ту сторону. Написано, він пішов далі своєю дорогою, він пішов проповідувати. Він являв свій характер. І останнє, коли він висів на хресті, ті люди, які його били, які знущалися, які насміхалися з нього, вони стояли знизу і продовжували це робити. І духа у нього, по суті, не було вже. Бог його залишив. Він продовжував поклонятися в істині. Він говорив, Боже, прости їм, бо не знаю, що творять. Істина була в його серці. Істина проявлялася в різні періоди його життя. Будь періоди, коли, можливо, ми не відчуваємо наповнення. В ці періоди ми маємо залишатися поклонниками в істині. Група прославлення, пройдіть, будь ласка. В Луки 4:8 написано такі слова. І сказав йому диявол Ісусу, я дам тобі всю оцю владу, та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому, йди геть від мене, сатано. Написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, і йому одному служи. Написано, одне з того, що найбільше захоплювало людей в Ісусові, те, що він вчив, як власть імеючи. Люди відчували, коли він говорив, що за ним стоїть влада, що за кожним словом стоїть щось в духовному світі. Знаєте що, в цьому місці є, я коли читав, зрозумів це відкриття. Кому ти поклоняєшся, того владою ти стаєш і наділеним. Ісус тоді прийняв рішення поклонятися Богові. Він прийняв рішення відкинути те, що пропонував тут. Я якось раніше читав і думав, що диявол пропонував йому тільки там багатство, славу. Диявол пропонував йому владу. За поклоніння ціна, влада. Бог, Ісус вибирає Богу поклонятися. І він наділяє Господь його владою. Він йшов далі, як власть імеючи. Знаєте, по суті, ми в духовному світі ніхто і ніщо без влади. Демонічний світ. Він боїться влади. Він боїться тієї влади, яка стоїть за нами. Для того, щоб бути у владі. Так багато благословінь. Я зрозумів, вони ніколи не прийдуть до мене, якщо я не буду приміняти ту владу, яку дав мені Господь. І коли я не буду користуватися, коли я не буду наступати. Ось що дає нам Господь. Но за владу потрібна ціна. Це поклоніння. Я нещодавно, останній приклад розкажу, був відряджені в Грузії і там був один день, в мене була змога поїхати в гори. І там є одне таке диво світа, скажімо так. Місце, яке притягує тисячі туристів постійно. Це біля поселення Східна Грузія, біля поселення Пасанаурі. Є, покажіть, будь ласка, картинку.
одна і друга, будь ласка. Там ще десь мала бути одна. Ну, ладно, ось, давайте тепер назад переверніть, будь ласка. Це дві річки, які йдуть з гір, вони впадають і вони з'єднуються знизу. Це біла Арагві і чорна Арагві. І що цікаво, що дивує, ці дві річки, вони мають різний колір, білий і чорний. І коли вони з'єднуються внизу, вода не змішується. Ось чому диво, вода не змішується. Я коли побачив це на власні очі, я задумався і подумав, це так символічно. Кожен день з гір, до речі, Ісуса диявол спокушав також на горі, з гір впадає дві річки. Річка цього світу, оце чорне забарвлення, мені здається воно, яка несе з собою спокуси, суєту, нечистоту, все, що пропонує цей світ, все, що пропонує диявол. І так само з Божих висот кожен день спадає ріка живої води. І знаєте, кожен з нас стоїть на дамбі і приймає рішення, якої води більше пустити в своє серце. Чи світлої, чи чорної. Ми приймаємо рішення. Річка живої води тече, так само, як річка темна. Ці води не змішуються між собою. І в серці вони не змішуються. Чим більше ти будеш наповнений, те більше будуть промовляти наші уста. Давайте ми піднімемось. Я так би хотів, щоб ми сьогодні перекрили, можливо, в когось не перекрито, цю дамбу цієї темної річки, щоб ми її перекрили. Нехай ріки води живої, вони потечуть в наші серця. Божа жива вода, та, яка може втамувати по-настоящому нашу спрагу. Давайте поклонимось. Питання в поклонінні. Той, кому ми поклоняємося, той наділяє нас і живою водою, і владою, і силою, і благословінням. В цій пісні давайте прийдемо до Господа з відкритим серцем. Можливо, ти вже давно не черпав цієї живої води. Можливо, басейни появилися. Чи то друзі тебе більше захоплюють, чи то, можливо, служіння тебе більше захоплює, ніж Бог. Це також басейн. Господь Ісус, ось має бути джерело номер один. Включись зараз під час цієї пісні до джерела. Давайте поклонимось кожен. Давайте визнаємо Господа головним в своєму житті. Не фінанси, не славу, не сім'ю. Господь номер один нехай буде в нашому житті. На свій народ і сохла земля і жде дождя. Ми тобою не забиті. Тебя, но мы хотим возвратиться в дом Отца. О, Израиль, духа на свои народы, о, пролей потоки, мы жаждем тебя. О, Израиль, духа на свои народы,
почувствовал сильную жажду и воззвал Господу и сказал: «Ты соделал рукой раба твоего великое спасение сие, а теперь умру я от жажды и попаду в руки необрезанных. И разверз Бог я мину в Лехе, и потекла из нее вода. Он напился, и возвратился дух его, и он ожил. Оттого и наречено имя места сему источник взывающего, который в Лехе до сего дня». У мене є слово для когось. Ти багато служив Господу, ти звершив багато перемог для Господа, але сьогодні ти спраглий, ти помираєш. У мене є слово для тебе. Ми зараз будемо співати. Возви для Господа. Як цей муж, він візвав для Господа, написано, і Господь покрив його жажду. Він наповнив його живою водою. Написано, і він ожив. І ти сьогодні оживеш, і Господь звершить через тебе в два рази більше, ніж було до цього часу. Просто скажи: «Господь, я прагну». Написано, Господь посилає нас праглих. Ти наповнюєш зараз кожного, хто шукає тебе, що ти підключаєш зараз до джерела живої води, що ти втомлюєш зараз спрагу, і ти даєш своє благословіння. Спасибо тобі, Ісус. Ми дякуємо тобі. Я хочу звернутися до людей, які на сьогодні вперше. Можливо, ви не вперше, але ви ніколи не каялися. А можливо, ви каялися, але відступили від Бога. Господь сьогодні хоче забрати ваші гріхи. Господь хоче простити, Господь хоче помилувати. Господь сьогодні хоче дати визволення. Ми говорили, що Господь шукає поклонників, але є ще одна категорія, яку шукає Господь. Господь шукає загублене. Господь шукає тих, хто запуталися в гріхах, в нечистотах, в труднощах, хто замучений вже. Приходьте наперед, хто хотів би сьогодні покаятися. Господь сьогодні хоче дати тобі джерело живої води, яке наповнить тебе. Ця зустріч з самарянкою, одна зустріч біля криниці, повністю перевернула її життя, повністю підняла її авторитет в її поселенні. Одна зустріч з Ісусом сьогодні, твоє щире покаяття може змінити повністю твоє життя. Можливо, хтось на балконі ще є. Пробігайте наперед. Ми чекаємо вас. Сьогодні ваш час біля криниці, де сидить Ісус. Йому потрібно ваше серце. Проходьте, будь ласка, проходьте. Ще буквально секунду-дві. Я відчуваю, що є ще хтось, хто вагається. Нехай не стане на заваді сьогодні твій страх чи сором прийти до Ісуса, щиро покаятись перед Ним. Сьогодні час восстановити відносини з Ним. Сьогодні час примиритися з Ним. Сьогодні час визнати себе грішником. Господь хоче підняти і восстановити. Проходьте під час молитви, можливо, якщо ви ще не встигли. Ми зачекаємо вас. Дорогі всі, хто сьогодні вийшли, хто хотів би покаятися,
Господь радіє, Господь хоче дати сьогодні вам це джерело живої води. Відкрийте, будь ласка, своє серце і скажіть це від свого серця. Я буду допомагати вам, але нехай це будуть слова від вашого серця. Нехай ваше серце буде відкрите. Давайте привітаємо людей ще, які приходять. Ми чекаємо вас. Проходьте. Ви цінні для Господа кожен. Повторіть, будь ласка, цю молитву. Господь Ісус, я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Очисти моє серце. Стань моїм Господом і Спасителем. Дай мені сьогодні живої води. І благослови мене в ім'я Ісуса. Амінь. Церква, давайте помолимося за кожного, хто вийшов. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за цих дорогоцінних нам друзів, які сьогодні стали на шлях слідування за Тобою. Ми знаємо і віримо, що Ти радієш. Ми просимо Твого благословення на цей шлях. Нехай їхні ноги, вони утвердяться на Твоєму шляху істини. Господь, благослови їх, Боже. Вразуми їх, Боже, своїм словом. Ми призиваємо захист Твоєї крові. Ми забороняємо зараз всьому демонічному світу мати владу над ними. Нехай Твоя істина, нехай Твій покров буде над ними з цього дня, Господь. Щоб вони стали сильними, Твоїми, помазаними поклонниками в дусі і істині і прославили Тебе своїм життям. Ми благословляємо кожного і проголошуємо Твій захист в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте привітаємо ще раз кожного, хто покаявся. Ми вдячні вам. Ви можете прийняти рішення ходити в будь-яку церкву, але якщо ви будете з нами, ми будемо раді вам допомогти. Вам зараз подарують подарунок. Не спішіть розходитися. До вас обов'язково підійдуть. Нехай Бог благословить.